От я згадую, як страшний сон той час, коли ми не мали машини, і оті всі посилки, баяни, плюс ще магазини. Це все бігала на велосипеді, таскала. Це був жах. Слухайте, ясно, що машина, автомобіль – це давно не розкіш. Але це таке щастя, що не смикаєш, а воно з велосипеда, ти резинкою притягнула його, а воно з велосипеда падає. І ти сам думаєш, і десь сперти, як його підтягнути. Ой, чи як ми з чоловіком не замовили адресну доставку духовки, і двоє несли духовку з Нової пошти. А я думала, в мене там руки відваляться. Добре, якийсь чоловік мене пожалів і запропонував допомогти. Це було щось з чимось. Ой, так що тішуся, що є автомобіль, і ніколи б вже від нього не відмовилась.